Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Вікторія Бондар, переклад на жестову мову Ольги Рибак. Далі коротко про такі теми. Наслідки негоди на Хмельниччині. Які райони області постраждали найбільше? Невідому поштівку з зображенням Тараса Шевченка знайшли у Меджибожі. Спартакіада з баскетболу серед студентів стартувала у Хмельницькому. Повалені вітром дерева у Хмельницькому рятувальники прибрали. Травмованих немає, повідомив начальник відділу Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Віталій Гречанюк. Зараз на відео ви бачите, як через погодні умови дерево впало на автівку на вулиці Героїв Майдану, що у Хмельницькому. Ще одне дерево пошкодило лінії електропередачі до шкільного навчального закладу «Малятко», що на вулиці Володимирській, 70. Найбільше від негоди постраждали Красилівський, Чемеровецький, Кам'янець-Подільський та Донаєвецький райони Хмельниччини. У понад 200 населених пунктах тривають відновлювальні роботи. До ліквідації наслідків негоди залучено 500 працівників та 160 одиниць техніки. Про це повідомила заступниця директора з управління якістю акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» Олена Гриневич. Зафіксувати пошкодження майна від погодних умов та викликати патрульну поліцію радить адвокат Антон Заболотний. Найперше, це потрібно зафіксувати цю подію і, на мою думку, найкраще викликати в даному випадку патрульну поліцію, які приїдуть, складуть відповідні схему дорожньо-транспортної пригоди і вирішать питання про винних осіб. Зокрема, якщо це дерево, то яке є, наприклад, вздовж узбіччя чи вздовж дороги, яке є на населеному пункті. Адвокат Антон Заболотний каже, необхідно складати разом із поліцією протокол згідно статті 41 Кодексу України про адміністративне правопорушення на посадових осіб, які несуть відповідальність за дотримання стандартів про утримання автомобільних доріг вулиць. Якщо авто припарковане у неналежному місці, компенсація надаватиметься частково. У даному випадку може враховуватися тоді вина самої потерпілої особи. Тобто і відповідальність за заподіяну шкоду буде не повна, а частково. Це вже буде вирішуватися судом. Розмір компенсації, як правило, визначається експертним шляхом і залежить від стану автомобіля, від віку автомобіля, від розміру, від характеру пошкоджень, від вартості запасних деталей, запчастин і вартості робіт по їх відновленню. Дах школи ремонтують відранку в селі Мацьківці Хмельницького району, де вчора рвучкий вітер зірвав частину металочерепичної покрівлі. Шаровецький сільський голова Болеслав Бондар повідомив, дах перекрили в серпні минулого року. Ремонтують покрівлю бригада підрядника з Хмельницького. На подвір'ї Мацьковецької школи будівельні матеріали для перекриття даху. Там відранку працюють будівельники. Це працівники хмельницького підприємства-підрядника, яке в серпні минулого року перекривало дах школи. Сьогодні вони ремонтують покрівлю без залучення грошей з бюджету Шаровецької об'єднаної територіальної громади. Частину даху із металочерепиці зняло вітром учора, у вихідний день. Тому, кажуть селяни, ніхто не травмований. Скільки будуть тривати ремонтні роботи, будівельники поки що не кажуть. Плануємо дня 2-3, то є. Чим поскоріше, бо ж дивіться, яка погода знаходиться в нас. Зірвана вітром металочерепиця, каже будівельник Сергій, погнута та пошкоджена. Її частково будемо переглядати, і можливо, десь і в інше місце кудись пустять, але плануємо нову брати. У школі, де навчається 65 учнів середніх класів, навчання призупинили, каже виконуючий обов'язки директора школи Олександр Гуцал. Тільки будуть завершені ремонтні роботи, навчання розпочнеться. Сьогодні до опівдня, каже начальник управління реагування на надзвичайні ситуації та цивільного захисту Головного управління ДСНС України в області Сергій Поліщук, в Славуті дерево впало на дорогу біля багатоповерхівки, в усіх містах області падали білборди, рекламні щити, в Хмельницькому впав аварійний балкон, на автодорозі Житомир-Чернівці зламане дерево перегородило проїжджу частину. За словами Сергія Поліщука, рятувальники від учора й до сьогоднішнього полудня викликали понад 20 разів. Випадків травмування осіб не було. Були пошкодження, незначні пошкодження матеріальних цінностей населення, це в першу чергу незначні пошкодження автомобілів та будівель покрівель і власне домогосподарства. Найбільше викликів, каже Сергій Поліщук, надійшло з Хмельницького, Красилова, Старокостянтинова та Кам'янця-Подільського.
Буревій продовжує лютувати на території Хмельниччини і наносити шкоду населенню області. За інформацією Укргідрометцентру, шквальний вітер протримається в нас до кінця поточної доби. І на вечір ми вже будемо спостерігати його послаблення. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Пориви вітру до 28 метрів за секунду фіксували сьогодні синоптики на Хмельниччині. Про це повідомляє синоптик Хмельницького центру з гідрометеорології Юлія Грабар. За її словами, сильний вітер виник через проходження холодного атмосферного фронту, який переміщувався зі швидкістю 50-60 км на годину. Надалі спостерігається послабшення вітру, але ще в нічні години прогнозуємо 15-20 метрів за секунду. В денні години вітер північно-західного напрямку буде 7-12 метрів за секунду. Невідому поштівку із портретом Тараса Шевченка, датовану початком ХХ століття, знайшли у Державному історико-культурному заповіднику Межибіж. Про це розповідає директор закладу Олег Погорілець. За його словами, віднайшли її в історичній бібліотеці музею, коли готували виставкову експозицію, присвячену 205-й річниці з дня народження Кобзаря. Саме історія цієї поштівки зацікавила дослідників. Чому, дізнавалася Тетяна Ворожцова. Тут ми бачимо портрет класичний Тараса Шевченка, який зроблено багатьма авторами дуже за прототипом фотографії, а це прижиттєва фотографія Тараса Шевченка, так і називається, в смужковій шапці та в кожусі, яка була зроблена в 1859 році і потім багатьма відомими художниками перемальовувалася і з нею робились портрети. Поштівка художника Володимира Гагенмейстера виконана у незвичній манері. Фоном портрету є орнамент, притаманний Поділлю. Він досліджував історію і мистецтво нашого Поділля. І ось він так поєднав Поділля з Шевченком. Ось в цьому для нас, для подолян, для істориків дуже цінна саме ця поштівка. Але справа в тому, що сам автор цієї поштівки був розстріляний 20 січня 1938 року, і більшість його робіт були знищені. Роботи друкувалися невеликим тиражем – від 40 до 150 примірників, і нині немає в каталогах зображення цієї поштівки. Зберігають її у спеціальній рамці, так як вона не повинна псуватись ні від світла, ні від атмосферних впливів. Аби ми побачили, що ховається за зворотнім боком поштівки, її обережно вилучили. Ось бачите, так написано дуже гарно. На французькому написано «Поштова гостівка», на якомусь іспанському, мабуть, ще. Ну і бачимо саму емблему Кам'янець-Подільської художньо-промислової школи. Виготовили поштівку у техніці дерибори розміром 10 на 15 сантиметрів. На дерев'яній основі вирізалася сама композиція і потім вже з цього дерева робилися відтиски. Ці роботи теж дуже рідкі, тому що Гагенмейстер працював в різних техніках. Тут ми маємо 15 на 10 сантиметрів всього-навсього, означає, що дослідники поки що не бачили цього зображення цієї поштівки. Дослідники вважають свою знахідку унікальною, каже Олег Погорілець, і сподіваються її розтиражувати. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. З рахунком 52-43 у першій зустрічі перемогла команда Хмельницького університету управління та права у міській спартакіаді з баскетболу. Матч поміж курсантами Національної академії Державної прикордонної служби з командою Хмельницького національного університету закінчився перемогою прикордонників 42-18. Нагадаю, міська спартакіада з баскетболу серед команд 3-4 рівнів акредитації розпочали сьогодні у Хмельницькому. Розпочали змагання команди Хмельницького університету управління і права. Вони грають у бузковій формі та Хмельницького кооперативно-торговельного економічного інституту. Вони в синій формі. На третій хвилині студенти ХУПу зробили три перші очки. Ще за дві хвилини суперники також влучили в кошик. І протягом першої частини зустрічі команди йшли майже на рівних, каже Сергій Лозінський. Чотири команди – це Хмельницький національний університет, Хмельницький університет управління та права, Пограна академія і кооперативний інститут. Ці команди вони постійно приймають участь, і видно, що ректорат переживає, а от дуже турбує стан як і в Україні, так і в МАУПі, так і в педакадемії, які фактично в останні роки вже ігнорують змагання міської спартакіади. І це дуже приклад. Баскетбол дуже цікава гра, і діти дуже люблять її. Хотіли, напевно, змагатися, але от така ситуація складається.
Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації дивіться на нашому сайті та на офіційній сторінці у Фейсбук. Побачимось!